І знову новини у Файному ранку. Вітаю усіх, хто зараз з нами. Сьогодні у Тернополі не буде електропостачання. На вулицях Бережанська 53, 53А, тролейбусна 1А, 5 з 9 до 12 години. Послуги не надаватимуть через проведення ремонтних робіт. Про це нам повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. Випускниця Чортківської гімназії імені Маркіяна Шашкевича Ангеліна Грицей набрала 200 балів на зовнішньому незалежному оцінюванні з англійської мови. Про це розповіла начальниця обласного управління освіти і науки облдержадміністрації Ольга Хома. За її словами, Ангеліна – єдина абітурієнтка в області, яка набрала 200 балів з цього предмета. Про те, як складала тест з англійської мови, Ангеліна Грицей розповіла новинам. Було кілька проблемних запитань, наприклад, одне з аудіювання – проте, застосувавши логіку і критичне мислення, все ж таки можна дійти до правильної відповіді. Проте, я все-таки гадаю, що удача – це також дуже важливий фактор. На протязі 11 років мене супроводжували дуже хороші ментори, у мене було багато вчителів, кожен з яких доклався до мого хорошого результату зараз, але я хочу виокремити Попу Кирину Анатоліївну і, зокрема, гімназію як школу, яка дозволила мені навчитися вчитися. Якщо можна так сказати. Надто себе не обмежувала у підготовці в останній рік. Я вільно себе почувала, ходила гуляти, шукатиму себе у гуманітарній спеціальності або у чомусь творчому. Також Ольга Хома повідомила, що 200 балів з біології набрав випускник 28-ї школи Тернополя Максим Парій. За її словами, хлопець – єдиний з Тернопільщини, хто набрав найвищий бал на тестуванні з цього предмета. Як на мене, завдання знов були нескладними. Однак деякі з них заставили мене засумніватися у правильності своєї відповіді. Яким було найцікавіше завдання? Думаю, це було завдання про дослід з спіригірою. Готувався, як і більшість учнів, я з репетитором. Почалася підготовка ще літом після закінчення 10 класу. Однак варто сказати і про важливість підготовки до олімпіад з шкільним вчителем та репетитором, що, думаю, теж дало великий поштовх до досягнення таких результатів. Загалом на Тернопільщині 200 балів на ЗНО набрали 6 абітурієнтів, каже Ольга Хома. На сьогоднішній час ми маємо оголошені результати з предметів математика, українська мова та література, фізика, іноземна мова та біологія. Вперше, напевно, що за проведення зовнішнього незалежного оцінювання Тернопільська область має 3 учнів, учасників зовнішнього незалежного оцінювання, які з математики досягнули максимальний бал, тобто 200 балів. Це Семчишин Павло, який навчався в загальноосвітній школі міста Тернополя з поглибленим вивченням іноземної мови номер 3. Гальтюк Микола – це Чортківська гімназія. Та Волошин Петро – українська гімназія міста Тернополя. З української мови маємо 200-бальника одного, на жаль. Минулі роки, можемо аналізувати, ми мали більше. Це Бережанська загальноосвітня школа номер 2 «Патіота Анжела». І сьогодні ми отримали інформацію щодо 200-бальників з предмету «Англійська мова» – це Грицай Ангеліна, знову ж таки, Чортківська гімназія імені Маркіяна Шашкевича та з предмету біологія Парій Максим, загальноосвітня школа номер 28 міста Тернополя, також з поглибленим вивченням іноземних мов. Ще немає результатів ЗНО з історії України, географії, іспанської та французької мов. Їх мають оголосити до 27 червня, каже Ольга Хома. За добу в області лікарі швидкої 358 разів виїжджали на виклики та госпіталізували 104 людини. У Тернополі за ніч було 73 виклики і 17 осіб доставили до медзакладів. Люди зверталися через розлади серця, шлунково-кишкового тракту, підвищення температури тіла, судоми, підвищення і зниження артеріального тиску. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Тетяна Сердинська. Короткочасні грозові дощі прогнозують сьогодні на Тернопільщині. Про це повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Софіїнська. Більше вона розповість далі. День – короткочасні грозові дощі. Температурні показники – день 25-30 градусів вище нуля.
22 червня вночі місцями в день по всій території короткочасні грозові дощі. Вітер південно-східний 3,8 метри за секунду. Температура повітря в день 24-29 градусів вище нуля. І на цьому у мене все. Я з вами прощаюся і нагадую, що наш наступний випуск о 13:30, а також наші новини переглядайте на сторінці у Facebook UA Тернопіль, на нашому сайті і YouTube-каналі. До зустрічі!